Інтерв'ю з терористом Ігорем Гіркіним було власною ініціативою Дмитра Гордона. Про це нам розповіла речниця СБУ Олена Гітлянська. За її словами, нині Служба безпеки вивчає ці матеріали. Більше говорити не захотіла. Нагадаю, сам Гордон вчора після публікації інтерв'ю заявив, що робив його у співпраці з українськими спецслужбами. Інтерв'ю з Наталією Поклонською і з Ігорем Гіркіним були зроблені мною в содружестве с украинскими спецслужбами. Эти интервью никогда до этого не делал никто, и никогда никто в Украине не опрашивал ни Наталью Поклонскую, ни Игоря Гиркина относительно измены и преступлений, которые были совершены с участием этих людей на территории Украины. Нагадаю, за два останні тижні Гордон випустив одразу два інтерв'ю з людьми, які за українським та міжнародним законодавством є злочинцями. Вчора Гордон опублікував свою розмову з колишнім ватажком бойовиків самоназваної ДНР Ігорем Гіркіним. Основні теми – війна на Донбасі та збитий малайзійський Боїнг МН-17.